Зовсім недавно ми обіцяли нашим побратимам, нашим хлопцям, що передамо їм екскаватор. Це було саме тоді, коли ми передавали їм штурмовий дрон. Він вже відпрацьовує всі ті операції, всі ті моменти, які необхідні. Ми підготували екскаватор, забезпечили запчастинами, провели навчання водія. Це той час, коли і бізнес, і небайдужі громадяни можуть об'єднатися і допомогти нашим борцям, нашим героям, тому що саме вони являються на даний момент взірцем сили, незламності, мужності і героїзму. Щоб хлопці не копали вручну, бо, наприклад, 14-й рік, там 15-й, 16-й, кірки, це лопати. У цьому облегшити хлопцям роботу, щоб вони не копали вручну, то екскаватор буде їм допомагати копати окопи, щоб хлопці мали сили далі вибивати ворога, москалів з нашої рідної землі. Я впевнений точно, що всі ми тут в тилу маємо допомагати Збройним силам і бійцям. Ми, як представник приватного бізнесу, так само наша компанія долучається до допомоги. Ми впевнені, що цей трактор, ця машина допоможе і наблизить нас до перемоги. І всім, чим ми можемо, ми допомагаємо. Ну, це якось спільними зусиллями. Тут не тільки «Чернівцігаз», не тільки компанія «Рома», я знаю, є і громадські організації, їхні представники. Ну, всі, чим могли, тим допомагали.